Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Поки вітчизняні ЗМІ пишуть про останній величезний скандал навколо контрактів Міноборони з компаніями родини Гринкевичів, британські медіа з посиланням на Мі-6 викривають ще одну величезну схему, яку прокрутило ціле транснаціональне угрупування українського походження під умовною назвою «Сарн», пише телеграм-канал «Страсті». Нагадаємо, кримінальне провадження Гринкевичів було порушено за фактом угод із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії цієї львівської родини за часів керівництва Олексія Резнікова виграли понад два десятки тендерів на постачання Міноборони одягу на загальну суму в 3,2 мільярди гривень. Однак чимало контрактів не було виконано, а деякі не в повному обсязі або за завищеними цінами. У випадку контрактів Міноборони із Сарна все набагато серйозніше, адже це угрупування причетне до торгівлі зброєю, судових махінацій та розкрадання грошей на боєприпаси для ЗСУ. Так, наприклад, видання London Insider пише про те, що фірми цієї групи уклали низку контрактів, за які Україна заплатила мільярди наперед, але вони не були виконані точно так само, як і у випадку Гринкевичів. По суті, гроші просто зникли в повітрі. Однією з угод, про яку пишуть британські журналісти, є контракт на поставку 100 тисяч мін для України у 2022 році за посередництво юридичних осіб з Чехії та Словаччини. Ця угода ТОВ «Львівський Арсенал» була укладена в жовтні 2022 року. Орієнтовна вартість контракту – 37,5 мільйонів доларів США. Держава заплатила наперед майже всю суму. Перші боєприпаси мали надійти за місяць, однак цього не сталося навіть через рік після підписання угоди. Угрупування «Сарни», як свідчить журналістське розслідування, діяло на території України, Чехії та Сполучених Штатів Америки. Власне, це ціла низка юридичних осіб, які прикривають протиправну діяльність, серед яких, до речі, не тільки невиконані контракти з Міноборони України, а й можливі махінації у США та Чехії підконтрольні ці юрики одній групі осіб. Серед них є українці Владислава Леоніда Кліщари, батько і син, які у змові з полковником та колишнім воєнним аташе у Києві Олександром Мельничуком ці фірми і створили у Чехії, Словенії, Хорватії, США. Проживають ці діячі, за інформацією ЗМІ, у Чехії. Ще у 2015 році Кліщари були фігурантами справи про розбій, як йдеться в матеріалах справи, на які посилається видання. Двоє фігурантів озброєння автоматами на вулицях Києва вчинили напад на іншого громадянина, заволоділи сумкою з готівкою та втекли з місця події. Правоохоронним органам не вдалося передати цю справу до суду, і бізнесмени виїхали до Європи. Там вони почали створили схему, пов'язану із постачанням титановмісних руд з України російському підприємству «Кримський Титан». Титан виробляла об'єднана гірничо-хімічна компанія. Кліщари виступали посередниками. Вони співпрацювали з екс-заступником голови фонду держмайна, який міг погоджувати контракти. Також компанії з групи «Сарна» були помічені у дивних судових процесах в США, де їх звинувачували у судових махінаціях. І тут британські журналісти виявили зв'язок цього угрупування з адвокатом Петром Валішем, який представляє інтереси кліщарів, та ще одного цікавого громадянина України Олександра Біляєва. Останній став популярним в Україні не так давно. Вперше його ім'я прозвучало під час резонансних судів над колишнім посадовцем СБУ Олегом Кулінічем, обвинуваченим у держзраді на роботі на шпигунську мережу зрадника України Володимира Сівковича. На суді Кулініч викрив Біляєва як найближчу особу екс-глави СБУ Івана Баканова. За словами Кулініча, Біляєв був доволі впливовим серед вищих посадових осіб України. Іншим бізнес-партнером кліщарів, якого також представляє адвокат Валіш, є Олександр Мельничук, полковник і колишній військовий аташе в Китаї, якого ми вже згадували вище. Британські журналісти наголошують, така колекція справ і сумнівних зв'язків потребує ретельної перевірки європейських правоохоронних органів. Зокрема, контракти на постачання зброї, які обійшлися Україні в мільярди. Зброя, яку, зрештою, так і не побачив український солдат. З цим висновком важко не погодитися. Доробок посадовців Міноборони часів Резнікова та його підлеглих вимірюється мільярдами, щонайменше розтрати бюджетних коштів, якщо не прямої крадіжки, разом з ось такими сумними діячами. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!